Створюючи власне висловлювання до уроку, Дмитрик почав так. Мабуть, немає жодного школяра, який би не знав твори найвідомішого байкаря в українській літературі. І задумався. Ніби все правильно, але... Школяра, байкаря. Чому закінчення різні? Адже обидва слова належать до іменників другої відміни. Пропоную подумати разом. Іменники другої відміни поділяють на три групи – тверду, м'яку, мішану. Пригадай, на що звертаємо увагу при розподілі? Правильно, на кінцевий приголосний основи та закінчення. Випиши лише іменники твердої групи. Перевір себе. Гриб, ліс, іспит, батько, обід, вікно. Підкресли першу літеру в кожному слові і отримаєш прізвище найвідомішого байкаря в українській літературі. Глібов. Леонід Глібов. Відомий український байкар. Чому не треба було виписувати слово «якір»? Адже його основа закінчується на твердий приголосний. Іменники другої відміни з основою на «р» мають свої особливості поділу на групи. Для того, щоб визначити групу іменників другої відміни з основою на «р», необхідно поставити їх у форму родового відмінка однини або множини та визначити місце наголосу. До твердої групи належать майже всі односкладові іменники – жир, мир, звір. Усі іменники іншомовного походження на ар, яр, ір, ур, ор, ір. Футляр, абажур, професор, папір. Слова з постійно наголошеним ар, яр, ір. Санітар, санітара. Базар, базару. Ювіляр, ювіляра. Слід запам'ятати винятки. Комар, варвар, долар. Панцир, пластир, муляр, столяр. Ці слова теж належать до твердої групи. Іменники звір, комар, снігур у називному відмінку множини мають закінчення «і». Звірі, комарі, снігурі. У родовому відмінку однини іменники твердої групи з основою на «р» мають закінчення «а», «у», базару, столяра. В орудному відмінку закінчення «ом» – жиром, професором, ювіляром, столяром. До м'якої групи належать такі іменники другої відміни на «ар», «ір», у яких наголос у множині переходить на закінчення. Лікар – лікарі, кобзар – кобзарі, поводир – поводирі, пустир – пустирі. Запам'ятай винятки. До м'якої групи належать також деякі чоловічі особові імена. Ігор – Ігоря, Лазар – Лазаря. Слова якір – якоря, єгер – єгеря, кучер – кучеря. Про волосся. Бібліотекар – бібліотекаря, лицар – лицаря, аптекар – аптекаря. Іменники м'якої групи з основою на «р» у родовому відмінку однини мають закінчення «я» – лікаря, кобзаря, ігоря. В орудному відмінку закінчення «м» – лікарем, кобзарем, ігорем. До мішаної групи належать назви людей за професією або діяльністю з наголошеним суфіксом «яр», у яких при відмінюванні наголос переходить з основи на закінчення. Газетяр – газетяра. Зброяр – зброяра. Каменяр – каменяра. Іменники мішаної групи з основою на «р»
у родовому відмінку однини мають закінчення «а» – газетяра, зброяра, каменяра. В орудному відмінку закінчення «м» – газетярем, зброярем, каменярем. Потренуймося для того, щоб краще запам'ятати. Розподіли іменники другої відміни за групами – тверда, м'яка, мішана. Комар, актор, бджоляр, кучер – проволосся. Орендар, майстер, екземпляр, байкар, весляр, зброяр, нектар, яр, ремісник, знаряддя, аптекар, школяр. Бджоляр, весляр, зброяр, школяр – іменники мішаної групи. Підкресли першу букву в кожному слові в першому та другому стовпчику. Якщо все правильно, у тебе вийдуть назви. Робітник, що обтісує каміння. Каменяр. Та український народний співець. Кобзар. Постав подані іменники у форми родового та орудного відмінків однини. Познач закінчення, визнач групу, до якої вони належать. Родовий відмінок – каменяра, кобзаря. Орудний відмінок – каменярем, кобзарем. Каменяр – іменник мішаної групи. Кобзар – іменник м'якої групи. Постав подані іменники у форму орудного відмінка однини. Режисер, перукар, лікар, кур'єр, кухар, інженер. Режисером, перукарем, лікарем, кур'єром, кухарем, інженером. Тож повернімося до початку. Дмитрик додав у своє речення слова «школяра» та «байкаря» і написав їх правильно. Тепер ти можеш пояснити, чому. Школяр – іменник мішаної групи, який в родовому відмінку однини має закінчення «а». Байкар – іменник м'якої групи, який в родовому відмінку однини має закінчення «я». Зверни увагу. Іменник «гончар» – загальна назва. Іменник м'якої групи – «гончаря», «гончарем». Іменник «гончар» – власна назва. Прізвище письменника – тверда група. «Гончара», «гончаром». Запам'ятай! Особливості поділу на групи іменників чоловічого роду з основою на «р» такі. До твердої групи належать майже всі односкладові іменники, усі іменники іншомовного походження на «ар», «яр», «ир», «ур», «ор», «ір», слова з постійно наголошеним «ар», «яр», «ир», слова-винятки «комар», «варвар», «долар», «панцир», «пластир», «муляр», «столяр». У родовому відмінку однини іменники твердої групи з основою на «р» мають закінчення «а», «у». Інспектора, паперу. У орудному відмінку закінчення «ом». Інспектором, папером. До м'якої групи належать іменники чоловічого роду на «ар», «ір», у яких наголос у множині переходить на закінчення. Запам'ятай винятки – Ігор, Лазар, Якір, Єгер, Кучер, Проволосся, Бібліотекар, Лицар, Аптекар. Іменники м'якої групи з основою на «р» у родовому відмінку однини мають закінчення «я» – Ігоря. В орудному відмінку – «м» – Ігорем. До мішаної групи належать іменники назви людей за професією або діяльністю – з наголошеним суфіксом «яр», у яких при відмінюванні наголос переходить з основи на закінчення. Іменники мішаної групи з основою на «р» у родовому відмінку однини мають закінчення «а» – «пісняра», в орудному відмінку «м» – «піснярем».
Пам'ятай, знаєш відмінкові закінчення – говориш правильно. Подякуй нам уподобайкою за цікаве відео. Стеж за каналом. Учимо українську разом!